Федерація легкої атлетики, громадська організація «Старт Дніпро» і мерія міста запрошують. 24 вересня – найяскравіша спортивна подія року – «Дніпро АТБ Марафон». В рамках заходу – відкритий чемпіонат України з марафонського бігу. 42 кілометри, 21 кілометр, 10 кілометрів, 5 кілометрів, миля і дитячі забіги. Професійна еліта, любителі від 3 до 100 років зберуться на площі Героїв Майдану. Абсолютно рівна траса. Один з найбільших призових фондів в Україні. Олімпійський урок і зірки спорту. Висока якість заходу і підтримка вболівальників. Захід проходить в рамках стратегії мера міста Бориса Філатова. Дніпро – спортивна столиця. Встигне зареєструватись сам і запросити друзів.